На третій день, як спас розп'яли, жінки до гробу плакати прийшли. Там світлий ангел, житель із небес, їм сповістив: Ісус Христос воскрес. Христа немає в гробі, Він воскрес, хвала Йому і честь. Христа немає в гробі, Він воскрес, хвала Йому і честь. Весь люд радій, радійте небеса, зійшла на землю милості роса, звершилось чудо, чудо від чудес, бо наш Спаситель Божий Син воскрес. Христа немає в гробі, Він воскрес, хвала Йому і честь. Христа немає в гробі, Він воскрес, хвала Йому і честь. Христос воскрес, любов перемогла, Христос воскрес, здолавши сили зла, своєю смертю смерть Він подолав, всім людям право на спасіння дав. Христа немає в гробі, Він воскрес, хвала Йому і честь. Христа немає в гробі, Він воскрес, хвала Йому!